Жінка, побачивши, що не втаїлась, тремтінням підійшла і, впавши перед ним, призналась перед усіма людьми, з якої причини доторкнулася до нього, і як зараз же зцілилась. Луки 8:47. Ось і все. Наче пташка, життя відлітає так швидко. Не у старості, а у хворобі, у муках важких. Уже все віддала, але навіть найкращі ліки й лікарі не змогли жінці ті помогти. Безнадія та відчай лиш серце її наповняли. Як хотілося жити, зустрічаючи з радістю день, і душа розривалась, немов на шматочки, б страждала. О, невже більше їй не судилось співати пісень? Часом очі благально відводила в синє небо. «Боже, Боже, помилуй!» – кричала розбита душа. Чи ж то чує її? Чи ж то бачить болючу потребу? Ох, якби він прийшов, наче квітка вона розцвіла. Опускалися руки, згасала остання надія. Темні хмари неначе закрили ясний небозвід. Десь далеко у серці таїлись найкращі мрії, та у муках тілесний не був милий вже світ. Шум на вулиці, чути зібралось народу багато. Ось проходить юрба, а попереду йде сам Ісус. Кажуть люди, що він може хвороби і душі зціляти. Повз чужої біди не проходив, до ближніх горнусь. О, невже у житті може це чудо звершитись? Загорілася іскра надії у серці в цю мить. Як же треба скоріше віч на віч з Ісусом зустрітись, в ноги впасти йому і про милість просить. Ні, чекати не можна. Зібрала останні сили. Я піду крізь юрбу, доторкнуся хоча б один раз до одежі Ісуса і буду здорова, я вірю. Поспішати потрібно, щоб не втратити цінний цей час. Крізь юрбу просувалась, хоч важко було до знемоги, та бажання з Ісусом зустрітись сильніше було. Недалеко, ще зовсім, ось-ось і скінчиться дорога. І душу скорбну неначе сповняло небесне тепло. Мить одна, і рукою Ісуса торкнулась. Сталось чудо, яке так чекала в своєму житті. Знову сили у тіло до жінки в цей час повернулись, і хвороби не стало, відбулося все наче у сні. Невимовна радість наповнила серце і душу. «Хто до мене торкнувся?» – чує Ісус відказав. «Тут багато людей біля тебе», – дивуються учні. «Я відчув, коли сила вмить відійшла. Чи ж можливо втаїтись? Це я доторкнулась», – сказала. Вдячне серце схилилось, в очах затремтіла сльоза. «Твоя віра спасла тебе, дочко!» Знов душа заспівала. Пісня слави полинула в небо до Бога Отця. «Коли важко тобі, і душа твоє, і тіло страждає, підійди до Ісуса, і до ніг Його низько схились. Він життя твоє бачить, потреби і болі всі знає. Тільки вірою щиро до Нього в молитві торкнись,
щезнуть цю мить, і тривоги, і смуток, і переживання, і загоються рани, як сила Господня зійде. Ти прославиш Творця, бо почуті сердечні благання, пісня слави польється до Нього у небо святе. О, як добре, що можемо вірою неба сягати, з нею йдемо туди, в край, де більше немає тривог. Щира віра в житті неможливе може звершати, мати віру таку у серцях. Хай поможе нам Бог. Амінь. Слава Богу.